Кількість хворих на коронавірус в Україні наближається до 17 тисяч людей. Напередодні додалося 422 випадки. Водночас 427 одужали. Вперше кількість людей, які вилікувалися, перевищила кількість тих, хто захворів, зазначив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найскладніше становище незмінно на Буковині, Прикарпатті, Тернопільщині та в Києві. Про ситуацію з поширенням епідемії в регіональному матеріалі фактів. Харківщина вже кілька днів поспіль у лідерах за швидкістю поширення коронавірусу. У регіоні щодня фіксують до півсотні нових заражень. Я би назвав це ті наслідки, які були, і пасочний варіант, то, що відмічалась Пасха, і інші мероприятия, які відбувалися. Ми це прогнозували. В обласній інфекційній лікарні захворіли шестеро медиків. Їхні ПЛР-тести позитивні, а хвороба протікає безсимптомно. Ще 13 медиків заразились у міській клінічній лікарні Харкова, яка спеціалізується на пневмоніях. Майже сотню пацієнтів до них направили з обласної інфекційки з негативними тестами на коронавірус. Повторні тести показали наявність ковід-інфекції. Серед цих пацієнтів, які нам перевели інфекційна лікарня, 8 мали позитивний результат на ковід. І знову у нас з'явилися контактні медичні працівники, і знову у нас з'явився ковід. В Івано-Франківську помер хворий на ковід онкохірург. У лікарню він звернувся наприкінці квітня, але стан чоловіка погіршився. Ускладнень він не пережив. Це вже 8-ма страшна втрата серед медиків у регіоні через коронавірус. Заразилися вже майже 300 медпрацівників. У самому ж обласному центрі інфікованих поменшало. За останні дні хоч пацієнтів менше, але достатньо важкі. Тим часом туристична інфраструктура регіону намагається відновлювати роботу. Найбільший карпатський курорт Буковель знову приймає туристів у режимі пом'якшеного карантину. Ресторани прийматимуть на літніх терасах, працюватиме лише один оглядовий витяг, а готелі поки не відкриватимуть. На Черкащині відновлюють роботу непродовольчі ринки. Працюватимуть ті, які забезпечать дотримання необхідних санітарних норм. Якщо ситуація протиепідемічна буде погіршуватись різко, то ми маємо бути готові до, знову ж таки, повернення жорстких обмежувальних заходів аж до тимчасового закриття ринків. Комунікація відбулася, підприємці погодились з таким розвитком подій, тому завтрашнього дня непродовольчі ринки будуть працювати. У Львові від сьогодні дозволено роботу візових центрів, магазинів одягу і взуття, але тих, де є вихід на вулицю, щоб було постійне провітрювання. Також ми дозволяємо з 15 числа роботу промислових ринків на свіжому повітрі. В принципі, загрози великої, я не бачу, що була можливість інфікування. З 18 числа ми дозволяємо роботу магазинів одягу і взуття в торгово-розважальних комплексах. Нині на Львівщині майже 1000 хворих, кожен десятий з них – медик. Половина недужих медпрацівників із лікарні швидкої допомоги, через яку щодня проходить велика кількість пацієнтів. Тетяна Доцяк, Ірина Тимчишин, Ірина Цимбал, Мирослава Прокопюк, «Факти ICTV».